Ми підготували дріжджі, ми підготували борошно і цукор. І зараз з водичкою будемо все перемішувати і готувати опару. Опара потрібна для того, щоб тісто гарненько. Добре, полісти. Добре, гарненько, гарненько. Водичку не знаю, полісти. Мама, я ж тісто вимішувати. Тепер нам потрібно 4 столові ложки цукру. Насипаємо. Тут у нас вже все є. Все? Далі ми беремо какао. Тому що паска у нас буде яка? Шоколадна. Поцілувалися. Посипи. Шоколад. Розненько перемішуємо. Зараз познайомимо їх. Обіймаю. Які ж вони бруки? Я її завжди обіжу. Так. Будеш діставати? Очень. О, клас. П'ять. Я кладу зверху, а ти будеш розмазувати, добре? Мені хочеться поїсти. Поверхня наша глазур, вона... Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Пастою вам, здоров'ячко вам! І вам! І щасливі, щоб зубчики виросли бистріше! Я за вами дуже-дуже-дуже скучив і хочу, щоб ви ніколи не хворіли! А хто пасочки понадкусував там? Хто пасочки понадкусував? Я! Христос воскрес! Цілуємо вас, любимо! Христос воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес!